Дві церкви, архівний храм, дзвіниця, джерело святої води, братський корпус, розрахований на 30 монахів, цвинтар, Свято-Миколаївський чоловічий монастир, історія якого сягає у минуле сторіччя, розмістився на 12 гектарах у селі Іза Карпотлаш. А починалось усе ось цієї церкви у селі Іза, яку ви бачите на фото. Початок заснування монастиря було 1919 році в центрі села Іза. Там проіснував 2 роки, і коли була подарована земля під монастир, то в 1921 році перенесли монастир із центру села Ізи в урочище Карпотлаш. І вже з 21-го року, включно до 1959 року, існував монастир, потім був закритий совєтськими властями, розрушений зовсім повністю. Остався деякі здання. У 1958 році монастир передали колгоспу, а згодом у приміщеннях обителі розмістили тубдиспансер. Лише у 1991 році територію повернули православні церкві. У старій церкві облаштували архівний храм, де розмістили старовинні ікони та історичні документи. Ми тут служили з грудня 1992 року до вересня місяця 1998 року, коли вже був построєний храм. Свято-Миколаївський, вже прийшли служити туди. Також тут знаходиться одежа преподобного Олексія, в якій він був похоронений. Там є посох, нагородний посох, він на счет ювілея в 60-річчя. І друга одежа, там приманний крест, чотки, пояс, Євангеліє, воскова свіча. З 1998 року почав діяти Свято-Миколаївський храм. Унікальний не тільки своїми іконами, зокрема Казанською, Скоропослушницею Іверською та Всецарицею або Пантанаса, яка зцілює від раку, а й мощами преподобного Алексея Карпаторуського, який очолив рух відродження православної церкви на Закарпатті. Обрядження мощей було 12 березня 1999 року, прославлення преподобного. Було в 2001 році, 21 жовтня, приїжджав блаженніший митрополит Володимир. Було багато духовенства, більше як 300 священнослужителів і около 50 тисяч народу. У цьому храмі ікона Скоропослушниці, з якою свого часу мандрував преподобний Алексей Карпаторуський. Щоправда, оздоблена рамою на зразок почаївських ікон. На пострігу була дана, він свою ікону завжди путешествував, молився біля неї, і коли він вже був помер, то цю ікону поклали йому на груди. І ця ікона зараз знаходиться над іконостасом у Свято-Миколаївському храмі. У церкві особливе місце займає ще одна святиня. Знаходиться крест, животарящий крест Господній, який привіз преподобний Олексій з того Реофон. Цей крест був із Єрусалима, в ньому закладені частини животарящого креста Господня. І був переданий із Єрусалима на Афон, а з Афона дали преподобному Олексію для підкріплення духу наших православних вірників в період, коли було відновлення нашої православної церкви на території Закарпаття. На честь преподобного Алексея Карпаторуського на території монастиря побудували церкву, яка почала діяти у 2011 році. Протягом 3 років місцеві архітектори та художники розписували храм. Блаженніший митрополит Онуфрій, він освятив розпис храму у 2014 році, 21 жовтня. Унікально в тому, що елементи розписі, орнаменти, взяті із Крима, із Севастополя, із Херсонеса, де було хрещення Володимира, який впоследстві потім вже хрестив Русь. Богослужіння, літургії, хрещення, вінчання, служби. Чимало вірян з різних куточків Закарпаття та інших регіонів України відвідують Свято-Миколаївський монастир, який досі залишається духовною родзинкою краю.